Це колишній сквер Яланського, а нині – сквер Дениса Тарасова. Перейменований цьогоріч у березні на честь запорізького правозахисника та екоактивіста, який загинув на фронті. Місцевий житель Ігор Лукашенко каже, познайомився з Денисом під час однієї з акцій проти зведення торговельно-розважального центру на території цього скверу. Я побачив, що людина дійсно хоче кращого для Запоріжжя і хоче відстоювати законність, і думати про громаду, про громадян, про Запоріжжя. Дуже фахова людина, ідейна, патріотична. Тобто тут, ну, я не зустрічав, мабуть, такої людини більше, тому що він завжди надихав боротися далі. Друг Дениса Тарасова Олексій Засоба каже, Денис опікувався сквером з 2018 року. Захищав цю справу у суді та влаштовував толоки з озеленення. До нас звернулися мешканці будинків, біля якого знаходиться цей парк, і попросили допомогти. Почали робити такі на вихідних пікети. І ми до кожного підходили і питали, як вони ставляться до того, що тут хочуть забудову зробити. Боротьба за парк – це, мабуть, була одна із складніших викликів для нього. У нас на меті було зробити цей парк найкращим не лише в Запоріжжі, а й в Україні. Денис Тарасов був не тільки екоактивістом та адвокатом. Громадська діячка Тетяна Ярмухіна згадує, у 2017 році підготував законопроєкт «Зміни до закону України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні». 2 роки адвокації призвели до того, що 2019 року вже інший склад Верховної Ради проголосував цей законопроект. І зараз всі особи, які стають на реєстрацію як безхатченки, без метрів квадратних, скільки б їх не було, і можуть отримати посвідчення особи, паспорт. А раніше це було, щоб людині поновитися, її треба було прописати десь і мати житло. Окрім цього, Денис Тарасов був координатором громадського руху, який протидіяв розповсюдженню наркотиків, каже Тетяна Ярмохіна. Бошки стоп – це такий громадський рух. Ми з кіберполіцією співпрацювали, щоб блокували в інтернет-ресурсах розповсюдження. Потім почалися зафарбовування наркореклами. Коли розпочалася повномасштабна війна, Денис Тарасов добровільно став на захист України. Воював на Запорізькому та Донецькому напрямках, розповідає його дружина Катерина Тарасова. Ми з ним розмовляли про це, якщо буде. Він казав, що він 100% піде захищати батьківщину. Він був в лавах 110-ї територіальної оборони. Злітку вже призначений молодшим сержантом. Я знаю, що його дуже поважали його побратими, прислухалися. Денис Тарасов загинув під час бою 8 січня 2023 року у Волноваському районі Донецької області. Похований на території санктуарію Бога Отця Милосердного, парафіянином якого він був. Хочу сказати, що дуже багато людей приходить. От просто приходять до Дениса. А ми з дітьми кожну неділю тут, бо ми ходимо до храму. І ви бачите, і постійно живі квіти. Дар'я Пасічник, Ганна Давидова, Владислав Кищук, Данило Войтовський, Андрій Варіонов. Суспільне новини. Запоріжжя.